Вітання глядачам. Це програма «Час діяти». Мене звати Мальва Вовк. Сьогодні ми говоритимемо про День прапора. І маємо дуже гарних, цікавих гостей. Це Тимур Баротов, капітан 2-го рангу запасу, комбатант, народний герой України. І Ярослав Киричинський, лейтенант запасу, комбатант в складі батальйону «Айдар». Вітаю вас. Добре. І насамперед хочу показати глядачам цікаве емоційне відео, яке нам хлопці сьогодні принесли, про виконання гімну і про розгорнення прапора. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Батальйон «Айдар»! Слава! Слава! 24 серпня, День Незалежності, село Новосвітлівка, Луганської області. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворог усе! Насамперед, може розкажіть кілька слів про себе. Я народився в Золочеві, виріс у Львові. Після закінчення військового училища служив в Севастополі військово-морських силах України до 2010 року, коли президентом став Віктор Янукович. Я заявив про те, що як офіцер можу виконувати наказ Верховного Головнокомандувача, який жодного дня не служив в армії, не присягав українському народові і двічі сидів у тюрмі. І на це мені запропонували написати рапорт жартома, а я сприйняв це дуже серйозно, написав рапорт і звільнився. У 2010 році я звільнився з лав військово-морських сил України. Ще 4 роки проживав там, в Севастополі, займався громадською діяльністю, в першу чергу, військово-історичним кіно. Ми знімали документальні фільми. І в 2014 році, коли почалася окупація Криму і Севастополя, зокрема, все звідти і почалося, я залишив Севастополь, вивіз звідти родину і пішов добровольцем на фронт. У мене історія до Майдану була звичайна. Я займався системами безпеки, відеоспостереженням, автоматизацією на готельних комплексах в Славському, Заславським. Але так як виховували мене в сім'ї такі патріотично налаштовані, так як моя сім'я сильно постраждала за радянського часу, настрої були такі, що я не зміг витримати події, які були на Майдані. Я поїхав з товаришами на Майдан, і після того, як сумнозвісні події пройшли, ми думали, що робити далі, люди не розходилися, і була можливість створення добробатів. І ми з хлопцями, з товаришами поїхали створювати перший батальйон добровольчий «Айдар» на схід Луганської області. Там я відвоював 2 роки, був поранений, нагороджений за мужність орденом, і звільнився на початку цього року, так як народилася донька. І події вже не були такої гостроти, як було на початку. Така десь історія. Повертаючись до свята прапора, я бачу, ви з собою принесли, я так розумію, це прапор. Розкажіть нам, що це за прапор? Насправді це штандарт, і він має квадратну форму, на відміну від прапора. Це штандарт спілки учасників бойових дій Асоціація комбатантів. Це, так би мовити, зразок, ми ще його остаточно не зробили, тобто ви бачите тут фарби трошки не яскраві. Вже остаточно, коли зробимо, то він буде і бахрому мати, і отак виглядати. Власне, видно, що сині внизу, а не зверху. Угу. Чому так? Тло цього штандарту символізує Державний Герб України, тобто золото на синьому тлі. Тому золото, жовтий колір зверху, а синій колір внизу. Тобто в цьому штандарті є і Державний Герб України символічно, є хрест, мальтійський або козацький хрест, який показує козацьку добу, є староруські слов'янські мечі, які показують епоху Київської Русі, і є стилізований герб Далецького князівства і водночас королівства, що Україна була і королівство.
Зрозуміло. Скажіть мені, а як же ж наш прапор синьо-жовтий? Не на синє зверху, а жовте внизу. Ви знаєте, напевно, все ж таки всьому свій час. На сьогоднішній день ми маємо такий державний прапор, він затверджений і, відповідно, було обґрунтування історичне. Цей прапор існував як державний прапор Української Народної Республіки в 1917-18 і 19-х роках, до того часу, поки військові намагалися чинити опір більшовикам і боролися за Українську Народну Республіку. Якщо говорити конкретно, це остання дата, це 21 листопада 1922 року, коли останні бійці, які називалися упівцями, бо це була Українська повстанська армія, тобто 22 рік, значить, загинули під селом Базар. Це був другий зимовий похід, листопадовий рейд, ще так званий. Саме тоді закінчилися період перших визвольних змагань за свободу і незалежність української держави. І саме той прапор того часу був взятий за основу в 91-му році. І саме 23 серпня цей прапор внесли в парламент. Це символічна дата, ми добилися цього. І незважаючи на те, що був певний спротив, Україна отримала один з символів своєї держави, тобто державний прапор України. Але все-таки синьо-жовтий, а не жовто-синій. Так, отримали саме такий варіант. Хоча, наприклад, в тому ж 18-му році існувала і друга версія цього прапору, яка ототожнюється з Західноукраїнською Народною Республікою, тобто з зворотнім розташуванням кольорів. А от на вашу думку, чи доцільно було б все-таки замінити кольори, чи залишити так, як є? Ви знаєте, тут багато впливу мають ще різні чинники. Зокрема, синій колір, він також символізує воду. І вода над вогнем, бо жовтий колір – це все ж таки ближче до вогню, це означає, що рано чи пізно вода загасить вогонь. І тому таке розташування, воно не є правильним за багатьма східними теоріями розташування кольорів. Якихось, може, пам'ятаєте, якісь фронтові історії, пов'язані з прапором? Мені вага. Є сюжет, який ви дивилися. Це розгортання прапору, це сильна така річ, яка була в нашому батальйоні. Також дуже згадується кожного вечора. Ми під прапором України співали гімн. Це також дуже сильна річ, яка завжди піднімала дух. Ну і зранку також. Тобто також стяг України, гімн, воно неймовірно піднімає бойовий дух, заряджає. Ви згадували ще до ефіру про підписування прапора, про ваше ставлення. Ну, можливо, я трошки не погоджуюся з тими хлопцями, які підписують прапор. Тому що прапор – це як стяг, який військові несуть перед собою, який військові частині охороняють, який має почесне місце, на яке рівняються. І розписування його, можливо, не дуже є правильним. Тому що якщо ми візьмемо по стандартам, якщо до прапора щось дописується, воно дописується на окремій стрічці, ця стрічка вже долучається до прапора, і тоді є вже композиція така. Ну, підписувати, можливо, не дуже правильно. А можливо… Так, хотів би доповнити Ярослава. Значить, є поняття «державний прапор», яке має певні вимоги. Є поняття «військовий прапор», наприклад, «бойовий прапор». І є багато різних ще понять, які визначають чітко, що це є за прапор. І якщо цей прапор відповідає тим вимогам, то він є прапором, і до нього, от як правильно каже Ярослав, можна пристібнути стрічку з якимось надписом, з почесною назвою, чи з нагородами, якщо військова частина, наприклад, отримала нагороди. А тканина, яка пофарбована в кольори, бо вона не є, не відповідає тим вимогам, які є до державного прапора якоїсь установи чи там військової частини. Тому, якщо це тканина, на якій просто розташовані певним чином кольори державного прапора України, я думаю, що на такій тканині
ну, можна допустити. У нас така традиція появилася зараз у війську на тих маленьких прапорах щось писати. Між іншим, ми знаємо прекрасно, що політичні партії, вони пишуть на державному прапорі свої назви, і ніхто до цього ніяких претензій не має. А щодо самого святкування, на вашу думку, як би мав виглядати День прапора? Я так розумію, що тут, на мирних територіях, скажімо, у нас зараз на Заході, все спокійно, і, напевно, саме ставлення людей до прапора є іншим, ніж у військових там на Сході. Тобто для військових, мабуть, для бійців він має якесь сакральніше значення, а тут якось, мені здається, не так. Тобто в нас, окрім того, що вивішують прапори, от я сьогодні йшла на автомобілях, на будинках, як би мало виглядати це свято? В усьому світі існують певні традиції щодо цього. Мені, наприклад, дуже імпонує традиції в Туреччині. Там дуже шанують свій прапор державний. І є навіть такий жарт, коли, ну це не жарт, це реальна історія, коли в Марину, це яхт-клуб, заходить чужа яхта іншої країни, і вона несе турецький прапор великого розміру, більше, ніж має відповідати до цього судна, до яхти, то яхт-клуб робить певні пільги для тої яхти, бо вони бачать, що як шанують їхню країну. І тому традиції, які в нас, на жаль, започатковані були не так давно, вшанування державного прапору, особливо останні два роки, вони набули нового значення, нового змісту. Ми в 91-му році отримали державний прапор, але ми отримали символи прапор, герб, гімн, але не усвідомили значення, що ми отримали державу, за яку фактично ніхто не боровся. І от сьогодні ми проливаємо кров за цю державу, і всі по-іншому вже ставляться до тих самих символів, до державного прапору, до державного гербу і державного гімну. І це усвідомлення, на жаль, відбувається під час війни. Я сподіваюся, що ті традиції, які існують в інших країнах світу, зокрема, в військових частинах, там піднімають це цілий ритуал підняття державного прапору. У нас в Севастополі, в Військово-морських силах України, за часів командувача Ігоря Йосиповича Тенюха, який потім був міністром оборони, цей ритуал був започаткований і запроваджений в усіх військових частинах. Бо на флоті, на кораблях є ритуал підняття військово-морського прапору. А підняття державного прапору це було започатковано саме в цей день, 23 серпня, в усіх частинах, не тільки на кораблях, а й на берегових частинах. Тобто всього гарнізону, і там шикування урочисте, оркестр грає, піднімається під державний гімн, урочисто піднімається цей прапор, він певним чином складається, певним чином розкладається під час цього ритуалу. Це дуже гарний ритуал. В усьому світі він існує. І на той момент, це 2008, 2009, 2010 роки, значить, при командувачу Теніху це було започатковано в Військово-морських силах України і, наскільки мені відомо, і в усіх військових частинах Збройних сил України. А, власне, для простих мирних громадян отут, у нас у Львові, як би мав виглядати цей день? Окрім, от ви сьогодні зранку ходили на події. На підняття, урочисте підняття державного прапору України. Як це мало би виглядати для звичайних громадян? Ну, в першу чергу, це мало би бути якісь заходи, пов'язані з проведенням цього ритуалу почесного підняття державного прапору. Можливо, так, як і в Сполучених Штатах, там на День Незалежності чи на всі державні свята, прапор Сполучених Штатів, кожен, хто вважає себе патріотом, виставляють за вікно. У нас це теж відбувається. Раніше це було обов'язково для всіх державних установ, але тепер ми бачимо, що і звичайні люди долучилися, і це говорить про якісь ментальні зміни у свідомості людей. Тобто, нарешті люди почали себе ідентифікувати як українці і почали висловлювати свою повагу
до цих державних символів, зокрема до державного прапора. Можливо, власне, пов'язано з подіями. Так, звичайно, що на сході. Останні два роки вони дали знаки і стільки крові, скільки пролито. І за цей прапор все ж таки потребують тої шани і тої поваги, з якої тепер люди ставляться і до державного прапору, і до гімну, і до держави, і до гербу. Ви також маєте якусь нагороду. Розкажіть нам про неї. Ви з собою принесли? Так, у нас в серпні 2014 року відбувалися важкі події, пов'язані з операцією звільнення, а потім оборони Луганського аеропорту. І безпосередньо в тих боях брав участь батальйон «Айдар», перший склад. І в той час ми понесли багато втрат, важких втрат, найбільше втрат за короткий час, за короткий проміжок часу, якщо брати, то це були найбільші втрати. І це відбувалося в селищі Новосвітлівка Луганської області, селищі Хрещуватому Луганської області, це навколо Луганського аеропорту. Фактично ми перекрили канал постачання зброї до Луганську. І цим призвели до того, що Російська Федерація ввела вже свої війська, і ми з ними вступили в бойове зіткнення. І от коли нас там гинули наші побратими, зараз от через два роки за ініціативи організації «Побратими України» була виготовлена така медаль за оборону Луганського аеропорту. І оце нагорода нашого побратима, який загинув 13 серпня 2014 року під селищем Хрещувати, Юричко Володимира. Ми плануємо найближчими днями передати цю нагороду його батькам. Вони з Львівщини, звідси. І сподіваємось, що ми не тільки з такими датами пов'язаними будемо вручати нагороди, але от маємо зараз таку нагоду передати родині загиблого цю відзнаку. Зараз покажу її за оборону Луганського аеропорту. Завтра у нас також дуже велике свято, День Незалежності. Що б ви хотіли сказати українцям? Що б ви хотіли їм побажати? Можливо, донести якусь інформацію для роздумів, не тільки побажання? Шануйте нашу країну. Вона насправді не так легко нам вже і дається. Ми можемо згадати нашу історію, це і голодомори, і війни. І зараз тільки крові ми проливаємо. Я надіюся, ми будемо зовсім інакше вже ставитися до нашої країни. Будемо людьми нового покоління. Надіюсь, що війдемо в європейську сім'ю. Будемо тримати європейський вектор. Бажаю всім більше не втрачати нікого. Щоб всі були здорові і нікого більше не втрачали, не хоронили, і більше такого не було. Щоб ми вже стабільно жили в своїй незалежній країні. Можливо, так, хотів би наповнити свого побратима. У нас насправді триває війна. Війна між Росією і Україною. І, на жаль, вона ще не закінчилася. А це означає, що кров ще проллється і, можливо, багато хто ще загине. Так хотів би сказати, що будь-яка війна, вона рано чи пізно закінчується. Закінчується або поразкою, або перемогою. Ти хочу всім побажати, щоб ця війна кровопролитна, але справедлива, бо ми знаємо, за що боремося. Ми воюємо за свою країну, за свою землю, за свій народ. Хочу побажати перемоги. А за тою перемогою настане все інше. І спокій, і процвітання, і ми вже тоді визначимося, чи бути нам в Європі, чи створити новий центр Європи в Україні, і долучити до себе європейські країни. Дуже гарна думка. Так, і насправді це все можливо. Тож хочу побажати всім перемоги. Дякую вам. На цьому ми закінчимо. Глядачам бажаю, власне, перемог, нових перемог і над ворогом, і над собою. І також пам'ятаємо, що у нас є дуже багато цінностей. Бережімо їх, цінуємо, шануємо. Побачимось.